Нове сучасне хірургічне відділення відкрили у Тернопільській міській дитячій лікарні. Маленьким тернополянам тут будуть надавати ортопедо-травматологічну допомогу. Роботи з облаштування медичного простору у закладі тривали близько 2 років. І тут уже почали приймати перших пацієнтів. Вперше за історію існування цього медичного закладу Тернопільської міської дитячої лікарні в ньому з'явилося хірургічне відділення стаціонарне. Це значно збільшить можливості надавати дітям Тернопільської громади і не тільки Тернопільської громади медичну допомогу більш ширшу, комплексну. Уже сьогодні працює воно в консультативному режимі, тобто в приймальне відділення, коли звертаються пацієнти, коли потрібні якісь перев'язки чи будь-які маніпуляції, все це вже робиться. Відділення розраховане на 12 ліжок. Вони мають ортопедичну та протипролежневу систему, забезпечення функцію індивідуального цілодобового моніторингу пацієнта. Через реформу медицини більшість медичних закладів сьогодні хоче бути конкурентно здатними для того, щоб бути приємними для пацієнта, щоб люди хотіли лікуватися тут. Власне тому дуже багато коштів вкладається в нове обладнання. Це робиться як за рахунок бюджету міста, це робиться як за рахунок коштів медичних закладів, це робиться за рахунок меценатів і спонсорів. Лікарі медичного закладу переконують, що в таких умовах зможуть виконувати найскладніші операції, тому пацієнтам Тернопільської громади не потрібно буде їхати в інші міста для лікування. За потреби фахівців інших медичних закладів запрошуватимуть до нас.